Я розкажу останню історію, ми вже будемо мати молитву. Я недавно чув це свідоцтво. Я дуже люблю розказувати історії. І коли я чую, як хтось розказує історію, я, як правило, вже наперед вгадую сюжет, як далі піде розвиток подій. Але це була історія, я чув свідоцтво цього пастора, і коли він розказував цю історію, я просто був в шоці, бо я ні разу не вгадав, як будуть розвиватися події. Він розповідав почав розповідь про свого дідуся і свою бабусю. Це було в 30-40-х роках в Америці. І він каже, що його дідусь був таким потужним темношкірим африканцем, чи афроамериканцем, як зараз говорять. А його бабуся була такою худенькою, тоненькою німкенею, білявою з блідим відтінком шкіри і білим волоссям. І каже, коли вони поженилися, то їх, каже, дражнили, що вона така худа, в неї була кличка худа і біла картоплина фрі, в неї така кличка була. А він був такий великий чорний, то його назвали бігмаком. І цей пастор сміється, каже, і мої діди, баби поженилися, картошка фрі поженилася з бігмаком, зробили, потім народили 6 чікен макнагетсів, в них було 6 дітей. Але це був час, якраз в Америці, ми зараз знаємо Америка, країна свободи. Це був час в Америці, коли якщо знали, що ти темношкірий, ти одружився на людині з білим кольором шкіри, то це катастрофа була. Тому що це вважалося неприпустимим. Вибачте, до 60-х років 20-го століття автобуси були для чорних і для білих. А це було ще раніше. Туалети були для чорних і для білих. Чоловічі, жіночі, але окремо чоловічі для чорних, чоловічі для білих. В один туалет вважалося приниженням ходити і так далі. І цей пастор розказує, каже, мій дід і баба, вони, каже, коли виходили на люди, то вони вели себе так, щоб ніхто не знав, що це чоловік і жінка. Каже, вели себе так, типу це прислуга, дід, а це його госпожа. І потім на якомусь етапі, каже, діду так це надоїло, він каже, да в кінці кінців, вона 6 дітей, чого я маю тебе соромитися? Чого ти мене маєш соромитися? І він почав ходити, тримаючи її за руку. Одного разу вони йшли по вулиці, хтось побачив, що вони йдуть, темношкірий чоловік з світлою жінкою, хтось побачив, що вони йдуть, і почав насміхатись. І цей момент всередині діда прокинулася вся родослівна його африканської натури. В цей момент, каже, цей пастор розказує, каже, він заніс кулак, каже, не просто заніс кулак на 50 сантиметрів. Він, каже, цей кулак пролетів аж до африканських джунглів, з яких він походив. Далі над Атлантикою. І приземлився прямо на щелепу обідчика. І він показав, що не маєш ти права насміхатись над моєю сім'єю. Ну, каже, замахнувшись так сильно і вдарившись так потужно, він зламав цьому чоловікові шию. Його судили. Присудили до в'язниці. І жінка лишилася сама вдома з 6 дітьми. Після цього, каже, мало того, що батько у в'язниці, який забезпечував сім'ю, каже, вона з 6 малими дітьми, раптом вона втрачає роботу, тому що її роботодавець, дізнавшись, що чоловік сидить, втратив до неї довіру, тим більше дізнавшись, за що сидить, він її звільняє. Вона влаштовується на дуже просту роботу, прибиральницею. І раптом далі слідує наступний удар. Починає псуватися зір. Вона раптом одне око починає погано бачити. Вона йде на обстеження, виявляється, що проблема не в оці, а в голові пухлина, яка тисне на зоровий нерв, і потрібно терміново оперувати. 6 дітей малих, чоловік у в'язниці. Вона непрацездатна, не може нічого робити, але треба робити операцію. Їй роблять операцію, видаляють цю пухлину. В результаті того, що видаляють пухлину, щось робиться з мозком, і вона просто перетворюється на овоч. І лишаються 6 дітей, батько в'язниці, мама, яка не відповідальна за свої дії, яка просто втрачає здоровий глузд, і треба якось жити. Старша із цих дітей, дівчинка, їй було вже 16 років. Це мама цього пастора, про якого я розказую. Вона якраз на цей момент, не знаючи, як цих діток, своїх братиків і сестричок прогодувати, попадає в погану компанію. І коли вона попадає в погану компанію, їй пропонують нескладний для молодої дівчини начебто заробіток, але ви розумієте, про що йде мова. На вулиці і так далі.
вона вагітна. І коли її хазяї дізнаються про те, що вона вагітна, вони роблять все, щоб вона втратила дитину, бо інакше вони втратять її і втратять її клієнтів. Він розказує про те, що його маму напоїли різного роду хімією, тільки щоб спровокувати викидення. Після того, як це не спрацювало, її били по животі. Врешті-решт, вона народила передчасно, але народила дитину, там, здається, на 5-му чи на 6-му місяці, і фактично ця дитина була приречена на смерть, але їй вдалося якимось чином лікарям реанімувати, і це був цей хлопчик, який розказує цю історію. Коли цей хлопчик народився, з самого дитинства було відставання в розвитку. Коли він прийшов в школу, він каже, я думав, що дебіл – це моє ім'я, бо всі навколо назвали мене виключно так. В нього було відставання в розвитку настільки, що він не міг скласти речення, і тому він просто мовчав більшість часу. Він не усвідомлював дуже часто, що йому говорять, і просто був відсторонений. Менше з тим. Здавалося, вже цієї історії достатньо. Але впродовж свого дорослішання, цих принижень, насмішок, його ще декілька разів зґвалтували. В кінці кінців, коли йому було 10 років, він знайшов у маминій кімнаті пістолет, чого до мами тримала його, знаючи, з якими клієнтами їй доводиться мати справу. І він, взявши цей пістолет, спробував застрелитися. Але так як його другим ім'ям було те, що я вже сьогодні сказав, він не знав, що треба для того, щоб застрелитися, мало просто тиснути, що треба, щоб пістолет був заряджений, щоб знятись з запобіжника. Він просто не знав. І він каже, я приставив цей пістолет до голови і тиснув. І потім зрозумів, що нічого не закінчується. І ось якраз в цей момент, коли ця дитина недорозвинута, абсолютно відстала в розвитку, з страшним минулим, з масою травм, психологічних, психічних травм, ран на серці, відкинутістю. В той момент, коли цей хлопчик вже був готовий покінчити життя самогубством, в їхню школу прийшов новий вчитель. І цей вчитель звернувся до директора і каже, може, у вас є найгірші учні, яких тільки можна уявити. Я готовий попрацювати з ними особисто. Директор запитав, а навіщо вам найгірші? Вам нормальних не вистачає? Він каже, знаєте, я готовий працювати з найгіршими по одній причині, тому що я особисто знайомий з найкращим. Йому дали це хлопчення. Цей вчитель був християнином, і він сів навпроти дитини, навпроти цього хлопчика, і сказав, знаєш, я не впевнений, що ти мене зараз розумієш. Я не можу судити по твоїм очам, наскільки ти сприймаєш те, що я тобі хочу сказати. Але ось книжка, показав йому Біблію, в якій є написано про тебе. В цей момент вчитель побачив в очах цього хлопчика інтерес. Що там може бути написано про мене? І потім цей пастор розказує. Він відкрив на книзі пророка Єремії, де сказано, коли ти був у маминій утробі, я бачив тебе. І каже цей хлопчик, звідки він міг знати? Звідки автор цієї книги міг знати, що було зі мною в маминій утробі? В той момент він зацікавився, він попросив, щоб цю книжку лишили йому на літо. І вчитель залишив йому Біблію. І далі відбулося неймовірне. Коли він взяв Біблію протягом шкільних канікулів, він прочитав її декілька разів. І біля 200 місць писання вивчив на пам'ять. Хлопчик з медичними діагнозами, хлопчик з психічними діагнозами, читаючи Біблію, вивчив біля 2000 місць писання на пам'ять. За канікули, вернувся в школу. І це, що він вчив, це, що він читав, це, що він поглинав цю книгу, можливо, навіть не усвідомлюючи, що він читає, настільки перезавантажило його мозок, що він закінчив школу номером 1 у списку випускників. Став найкращим учнем школи. Але і це ще не кінець історії. Він став християнином, він читав Біблію, він закінчив школу одним із кращих випускників. І врешті-решт він зрозумів, що він не може, отримавши таке величезне чудо від Бога, маючи таке страшне походження і таку страшну родослівну, а потім отримавши чудо від Бога, він не може просто жити як-небудь. Він прийняв рішення, що він буде служити Богу. Він став пастором, він відкрив церкву. І почав молитися, щоб покаялась його мама. Він молився за це більше 10 років. І одного разу на служіння мама таки прийшла, і так трапилося, в Бога немає випадковостей, але це був просто
просто унікальний випадок, що це якраз в той день для своєї мами, не знаючи, що мама буде в залі, він проповідував про Раву блудницю. І коли він проповідував про Раву блудницю, він побачив, як по центральному проходу його мама біжить в сльозах і каже: «Синку, хватить про мене розказувати». І вибігла на покаяння. Мама покаялась, залишила своє ремесло. Але це ще не кінець історії. Будучи дитиною недорозвинутою і ставши абсолютно нормальним, побачивши спасіння своєї мами, ставши пастором, він задався ще однією ціллю – знайти свого батька. От того батька, як від якого він був зачатий. Ви знаєте, тут мені вже взагалі, коли я вже це вже все слухав, це всі перипетії, я сказав: «Господи, ну якщо він ще батька знайде, це вже кіно взагалі». До речі, по цій історії цього року буде в Америці знято кіно. Можливо, ви ще побачите цю історію. І він каже: «Я почав опитувати всіх колег своєї мами, колишніх колег. Почав опитувати всіх сутенерів, яких я міг знайти, для того, щоб довідатися, хто в той момент приїжджав і хто користувався послугами в нашому містечку цих дівчат». Він каже: «І я знайшов, що в той момент, в тому році, дуже часто їздили в наше місто в командировки юриста із Нью-Йорка. Я, каже, вичислив компанію, з якою вони були. Я звернувся до тієї компанії, і мені, каже, навіть надали імена цих людей. І, каже, я прийшов до першого чоловіка, зайшов в його кабінет, постукав, він прийняв мене, каже: «Вам треба юридична допомога, хочете, щоб я поміг вам написати якісь документи?» Він каже: «Ні, я просто хочу, щоб ви мене послухали». І розказав всю історію свого життя цьому чоловікові. А потім каже йому: «Знаєте, може бути, що ви мій батько. Ви не проти, якщо ми зробимо з вами тест на ДНК?» І тепер фінал. Коли він це сказав цьому чоловікові, знаєте, що відбулося? Цей чоловік заплакав і каже: «Не треба тесту на ДНК. Я і так знаю, що ти мій син». Каже: «А звідки ти знаєш, що я твій син?» Каже: «Я тобі розкажу тепер свою історію». Він каже: «Я син віруючих батьків. Мій батько пастор. І коли ти сказав, що ти пастор, що ти став служителем, я вже знав, що ти мій син. Мені, каже, не треба тесту на ДНК, я і так це знаю». Каже: «Мій батько служив Богу все своє життя. В молодому віці я, ставши юристом, подумав, що я вже все знаю, все вмію і все можу, і відступив від Бога. Почав їздити в командировки і блудить з багатьма дівчатами, в тому числі з твоєю мамою, напевно. Ну, каже, мій батько всю дорогу проголошував і благословляв. І він казав: ти вернешся до Бога, ти вернешся до Бога, ти вернешся до Бога. І мої нащадки, всі мої нащадки будуть Богові служити». І каже: «Тепер, коли ти сидиш переді мною і розказуєш мені цю історію, я хочу розказати тобі другу сторону історії. Недавно мій батько помер. І перед смертю він сказав: синок, ти вернешся, але мало того, що ти вернешся, всі наші покоління будуть служити Богу». І каже: «Те, що ти розказав, що ти став пастором, це не випадковість. Бо мій батько, твій дід, був пастором, мій батько, твій дід, був проповідником, і мій батько, твій дід, проголошував, що всі нащадки будуть служити Богу. Це не випадково цей вчитель зайшов в твою школу. Це не випадково тобі він дав Біблію. Це не випадково все, що ти пережив. Каже, це все завдяки молитвам одного вже покійного чоловіка». Він розповідав, вони поїхали разом на ту могилу. Він каже: «Я став над тією могилою. Діда, якого я ніколи не бачив. Діда, про якого я ніколи не чув, почув сьогодні перший раз. Я сказав: Господи, молитва чоловіка, якого я ніколи не бачив, пересилила негативний досвід поколінь, про які я чув роками. Ув'язнених, травмованих, побитих, грішних, нещасних людей. Молитва одного праведника пересилила». Я хочу сказати, послухай, це моя віра, це моя надія, у мене ще малі діти. Але я хочу сказати тобі, за останнє сьогодні ми помолимося. Коли ти розумієш, наскільки величезна Божа милість, наскільки величезна Божа любов, наскільки величезна Божа благодать простерта до нас, не втрачай надію на те, що Бог може зробити неймовірно більше, ніж ми просимо, молимося і помишляємо. Його дороги не наші дороги. І Він знає, на якому етапі життєвого сценарію поставити свої акценти.
Коли я почув цю історію, сказав: Бог, це щось неймовірне. І в той момент в серці своєму відчув: неймовірне, бо я, Бог, неймовірний.